сортувати сміття з маличку вчать дітей у Рівному. Традиційно правильно утилізувати відходи запровадили в одному із дитячих садочків міста. І для цього у закладі встановлені спеціальні контейнери для збору сміття. Таким чином, дітки не лише дбають про довкілля, а й вчаться відрізняти пластик від паперу. Як це на практиці відбувається, дивіться далі. Діти, для чого нам потрібно сортувати сміття? Нам потрібно сортувати сміття, щоб зберегти дерева. Вихователька розповідає малечі про користь від сортування сміття. Як правильно позбутися непотребу, дітей вчать на теоретичних заняттях та з допомогою інформаційних стендів. Розібратися, що і куди викидати, зможе навіть той, хто ще не навчився читати. Що туди викидати? Папір треба викидати. Папір треба викидати. Дитячий садок відвідують понад 200 дітей. Нині у кожній групі закладу встановлені контейнери, у які малеча викидає відходи з пластику та паперу. Папір треба кидати в цей контейнер. А пляшки – це. Шестирічний Влад вже вміє сортувати сміття. Розбирає ПЕТ-пляшку і викидає її у відповідний контейнер. Треба спочатку зняти кришку. А потім здерти етикетку. Оці наші чеки можна там, де папір красти? Ні. Їх треба окремо кидати. Найбільше непотребу в дитсадку накопичується в урнах для паперу. Ці відходи залишаються після майстрування аплікацій. Дітям найскладніше зрозуміти, чому оце, здається, теж папір, а його не можна кидати. А тому не можна кидати, що його так же одинаково воно не переробляється. Окрім сортування сміття, дітей вчать використовувати вторинну сировину. З пластику майструють різні вироби. Розвивальне середовище – це все, що нас оточує. І ми бачимо, що сміття ми можемо використати. Це вторинна сировина. Ті ж самі пляшечки, кришечки. Ми постійно виготовляємо вироби. Ідея сортування сміття в нас виникла, існувала давно, тому що ми спочатку збирали макулатуру багато років. І школярі збирали, і дошкільнята збирали, батьки підключалися. За рахунок з даної макулатури ми купували художню літературу і поповнювали бібліотеку нашу. Збирали кришечки для виготовлення протезів, збирали батарейки, був конкурс. Коли в садочку назбирають по 200 кілограмів паперу та пластику, сміття віддадуть на переробку. На отримані гроші планують купити канцелярські товари. Ми вміємо сортувати сміття! Ольга Столяренко, Рівне, 5 канал.